Бензоріз – так само широко відомий, легко пізнаваний, як бензопила. Досить згадати його, і миттєво розумієш, про що йде мова. Головними споживачами цього інструменту вважаються професійні будівельники. Періодично бензорізи потрібні дорожнім будівельникам та працівникам рятувальних служб. Бензоріз «Штиль ТС-800» – це професіональний інструмент для резки металла, бетонно-каменных изделий, а также асфальта. Бензиновый двигатель мощностью 6,8 лошадиных сил способен выдержать самые суровые нагрузки в течение продолжительного времени. Крутий момент потужного двигуна внутрішнього згоряння, яким обладнаний агрегат, достатній для того, щоб запускався ріжучий диск великого діаметру. У свою чергу, завдяки диску досягається велика швидкість і глибина обробки твердого матеріалу. Расходным материалом является абразивный и алмазный круг диаметром 400 мм. При этом глубина реза составляет аж 150 мм. Бензоріз чимось нагадує бензопилу, і це зовсім не дивно, адже їх функціональне призначення подібне. Ці агрегати підходять для демонтажу конструкції, наприклад, зведених з бетону, в тому числі й армованого. До того ж, вони незамінні при різанні отворів, також у капітальних перекриттях, при штробленні. Одна з основних переваг дискового бензорізу – повна автономність, а тому механізм можна експлуатувати в тих місцях, де відсутні джерела електроенергії. На бензорізі «Штиль ТС-800» встановлен економічний двигатель з технологією 2MIX, а також пускове устройство «Штиль ЕЛАСТОСТАРТ», яке обеспечує рівномірний запуск без ривків і толчків. Бензоріз в комбінації з направляючою тележкою FW20 дозволяє швидко і точно виконувати роботи. Існує два типи різання матеріалів – мокрий і сухий. Мокре різання вважається більш безпечним та ефективним. При такому методі різ відбувається набагато швидше і акуратніше, повільніше зношується пильний диск. А також виключається проблема шкідливого будівельного пилу, що у великій кількості утворюється під час роботи з бетоном, цеглою і камінням. Виконувати роботи можна як з підключенням води, так і без, благодаря наличию штуцера. Легкий запуск осуществляется при помощи встроенного декомпрессионного клапана. ТС-800 оснащен улучшенным воздушным фильтром, который защищает внутренний механизм от попадания пыли. Бензоріз належить до категорії ручного інструменту, але при цьому має досить великі габарити і вагу. Враховуючи це, виробник максимально продумав конструкцію агрегату, добре збалансував і подбав про комфорт та зручність під час роботи. Антивибрационная система существенно снижает нагрузки с рук оператора, а комфортная рукоятка позволяет крепко удерживать ТС-800 и максимально точно управлять им. Як офіційний дилер продукції «Штиль», магазин «Добрий господар» надає цілковиту гарантію на цей потужний пристрій і пропонує професійне сервісне обслуговування.